взагалі Вінниця мені дуже подобається і дуже добре, що цей фестиваль проводиться саме в цьому місті. Особливо подобається Чаріковий фонтан. Природа тут чудова. Вона у вас швидше зелень росте. Дітям дуже подобається Вінниця. І скільки б ми сюди не їздили, все, завжди ми знаходимо щось цікаве для себе, щось нове відкриваємо. Мені подобається тут все. Вышли на сцену, не спешите. Вот посмотрите на всех молча и скажите: я вам всем хочу подарить песню. И скажите: я хочу, чтобы вы меня запомнили. От и свершилась знаменна подія. Відкриття другого міжнародного пісенного фестивалю конкурсу «Золотий птах» для дітей з обмеженими можливостями. Слеза в Росії, то ми з тобою, сльоза в Росії, то між живою, сльоза в Росії, то хання звуки.
кожним роком ми бачимо, що діти і молодь приїжджає до нас вже більш така талановита, більш професійна. Це по-перше, по-друге, в нас вже є три країни, які приймають участь у цьому конкурсі. Це вже міжнародний, це і Польща була, і Молдова повинна, і Грузія. Они все золотые птахи, они все золотые люди, просто они золотые таланты. От них идет очень большая сила, очень большая любовь. Я не говорила, мене мама завела в музичну школу, щоб я типа розговорилась. А потім розпівалась. Бабуся помітила, як я полюбляю співати, і здала мене в гурток співу. І так я вийшла на сцену. Я з самих маленьких лет хотіла стати музикантом. І зараз я цього добиваюся. Десь приблизно з 7-8 років мене батьки віддали в музичну школу. І з того часу я займаюся вокалом, мені подобається ця справа. Всебічно стараюсь якось себе розвивати. У нас в Вінниці, слава Богу, є для цього, не знаю, певні люди, певні конкурси, певні заходи. Музика – це взагалі моє все. Я вважаю, що музика – це, ну, моє життя. От в нашому флагі є 5 крос, і в середині теж є ще один крестик. Я думаю, що Грузія і Україна у нас одна і та ж дорога, на яку ми повинні ходити. Це дорога любов, це дорога дружби, це дорога побідити. Ми можемо сказати, що фестиваль на дуже високому рівні, що дуже все організовано. І мені здається, що це один з найкращих фестивалів, на якому ми бували. Так, в Україні. Я хочу сказати те, що побільше б таких конкурсів, щоб люди могли показати себе і на інших подивитися, щоб вони не соромилися сидіти вдома, а приїжджали, показували свій талант. Така можливість дійсно і розвиток для людей з особливими потребами довести, що ці люди справді можуть, хочуть і мають право внести свій якийсь кусочок, частичку себе у суспільство. У мене враження дуже позитивні. Тут дуже круто. Мені дуже сподобається. Дуже вдячна я Богу, що в мене випав такий шанс, тому що це була в мене така мрія. І я дуже мріяла сюди потрапити, але щось ніяк не могла зібратися. І ось цього року я нарешті тут. Мамко,
Вдалася організація, тому що наш золотий птах розкрив крила, розправив і набирає силу. І кожен рік до нас долучаються все нові і нові учасники. Ініціатором проведення цього фестивалю є громадська організація «Культурний центр «Культурна стратегія 21». Культурний центр «Галерея 21» і багато спонсорів. В цьому році в нас без премій, без подарунків не обійдеться жодна дитина. Дипломом третього ступеня нагороджується в молодшій віковій категорії Влада Омрихіна. Марина Чобан, старша вікова категорія. За зайняте друге місце в молодшій віковій категорії нагороджується Вероніка Чорна. Фестивалю конкурсу «Золотий птах» нагороджується Тетяна Опушко. Перше місце їде до Грузії. Нагороджується Турнікет.